Мудрість і молодость. Відомий дніпровський фотограф та засновник студії пікторальної фотографії Сергій Селезньов презентував у художньому музеї здобуток творчості за 20 років. Піктораль – напрям фотомистецтва, близького до живопису, підсилений емоційно та візуально. Співавторкою виставки виступила його учениця Олександра Родіонова. Дівчина взяла до рук фотоапарат у дитинстві і у свої 17 має за плечима 5 персональних фотовиставок. Вернісаж триватиме до 8 березня. Живопись – це еталон, к которому я стремлюсь. На картину. А как? Ну, допустим, вечное движение – тема. Как показать движение? Если вот фильм «Маска», помните, замри, раз, и сосули вот такие вот здесь. Я могу так показать, я могу размазать вообще. Очень большое количество способов. Например, даже самое банальное стекло. Через него можно перефотографировать, его можно поцарапать, побить. И потом еще раз отсканировать, например. Ну, допустим, можно на фотографии что-то рисовать, если ты умеешь и не боишься испортить.